Виїжджаємо з міста Світловодськ Кіровоградської області і їдемо вглиб. Ну, але недалеко. Орієнтовно маршрут на сьогодні, а вже десь 2 години дня, приблизно десь 60 кілометрів. Ціль закинуте село під назвою Мала Скельова. Я там ще не був і мені цікаво, що там. Я заглянув у Вікіпедію і навіть там про кількість осіб нічого не вказано. Тобто, фактично село вимерло. Просто цікаво подивитись на залишки того, де колись було життя. А далі, після цього села, буде маршрут складатись по ситуації. Якщо йти по Google картам, там тупік. Але я не хочу повертатись по тому самому маршруту, тому буду якось дивитись. Наче зі спутника трохи переглядається, що десь якось пролізти до наступного села можна. Подивимось. Єдина проблема, в мене немає інтернету, і я забув прогрузити карту, щоб воно відстежувало моє місцеположення. І воно зараз дуже криво все показує. Коротше, якось розберемось. До села я приблизно пам'ятаю, як поворот через поля. Коротше, будемо дивитись. Від цього, мабуть, тільки цікавіше буде. Так що поїхали. Будеш їсти? Кицюнь. Так, зараз втече, мабуть. Місто вже відносно далеко. Іди покормлю. Іди пригощу тебе. Одних мишей ловиш, мабуть. На, кицюнь. Кс-кс-кс-кс. Не бійся. Дика. Кс-кс-кс-кс. Кс-кс-кс-кс. Ну, добре. Я тобі насипаю. Кудись. На це. Отут я тобі насиплю. Приходь. Трошки. Може ще будуть коти. Шкода, мабуть, хтось завіз тебе, да? Худенька. Будемо їхати далі. Вона просто боїться. Вона тільки що підійшла до кучі, максимально скільки можливо в рота забрала і відійшла далі, викинула та поїла трохи. Другу ходку вже не робить. Коротше, я її залишаю, хай спокійно поїсть. Дуже шкода, кицюня. Буду їхати. З тобою ми більше вже не побачимось. Пока. Одразу за селом першим, село Павлівка, за поворотом з'являється ось така кам'янка. Напевно, це якась стара дорога. Частково вона от ще видно, що збереглася, а місцями вже під землею. Проходить час і все під землею. І всі під землею. Тут щось. Тут колись був міст.
річка текла. Вже міст не той, вже річка не та. Величенький побіг. Це цікавий відрізок. Це така типова, я б вже точно можу сказати, багато проїхавши Кіровоградщина. Але не за всю я не скажу, точно її східна частина. Це пагорби з такої зони, от видно, більш до степової, іноді ліси змішані і поодинокі соснові. Це дуже класно виглядає. Не хочу кручувати на горку. Пройдуся. Яка спека. Треба було чепчик вдівати. Знову голову не пече. Ось такі пагорби, ну, да. Камера не передасть, але там ці поодинокі соснові дерева дуже класно виглядає. І серед дичини нормальний асфальт. Дорога туди напряму не веде до села, там треба через ліса, через ґрунти, щоб виїхати до села. Оце спека. Кінець серпня. Літо вирішило нагадати про себе. А я, як завжди, виїжджаю в спеку. Сонячні панелі. Ну да, вони ж тут. Це я зараз на висоті знаходжусь, бо я зараз буду спускатись до речі, да, до старшого брата села, куди ми їдемо. Кінцева точка Мала Скальова, а перед цим я спущусь у Велику Скальову. І спуск до Великої Скальової, ну такий дуже непоганий далі буде. Тому тут на висоті дуже вірно зроблено, що поставлені сонячні панелі. Теж одне з майбутнього, вже мабуть скоро буде на рівні, важливістю на рівні з соняшником якимось чи іншими культурами, оскільки їх тут. І далі там цілі поля. До речі, дорога, як вона йде ланцюгами. Після села Павлівка пішла Кам'янка, потім асфальт і вийшло все от в таку ґрунтовку. Чи є тут Кам'янка під цим, невідомо. Але то точно була стара дорога. Питання, куди вона веде.
Так, і нам тут наче сюди. Да. Трохи через ліс. І потім спуск в друге село на нашому маршруті. Ну що, ми у Великій Скельовій. Тільки що спустився і побачив, що чогось камера не захотіла записувати спуск, цей епічний, з висоти, де сонячні панелі. А ну нічого. Непогана тут річка. А тут пересохло. В селі є медична клініка. Доступна медицина. Непогано. Далі то, наскільки пам'ятаю, Державне агентство водних ресурсів. Управління каналу Дніпро-Інгулець. Да, там вздовж іде канал. В майбутніх відео треба буде проїхати вздовж. Навіть двоповерхові будинки є квартири, тобто цікаво, як воно жити в селі в квартирі. Ну і що, на виїзді з Великої Скельової знову брусчатка. Тобто там десь цільна дорога, де я їхав, і оце знову початок. Просто вона вже під землею давно. Колись стара дорога. Цікаво, як і скільки все по часу займало це її класти так. Та хоча і асфальт класти не дуже швидко. І оце, до речі, класно було б тут би приїхати, бо я тут проїжджав. Набагато коротший шлях, але увага, електрогорожа з'явилася. Ну це для худоби, але ладно, я вже об'їду пару кілометрів зайвих, щоб не лізти, бо ну, не хочеться, скажімо так, через умовно чийсь огород скорачувати собі шлях. Хоча я так робив. Так, ну що, звертаємо до села. Кам'янка позаду, село Велика Скельова позаду. Вон там на горі сонячні панелі. Під нами брусчатка, зверху частково асфальт де де нема. Ми їдемо в село. До нього ще через поля їхати. А якщо їхати прямо через села, 5-7 сел, і ви в Олександрії. Ну я напам'ятаю, що я їду без карт, чисто по пам'яті, я пам'ятаю дорогу і пам'ятаю поворот до цього села. І повертаючи все, я вже там не був. Так що, ну, до речі, цікаво. Я приїду в місце, де колись було село.
чого саме там воно було? Чого далеко від траси? Ну колись це була траса. В ті часи Кам'янка. Часто ще помічаю, як села прямо в балках, в низинах роблять. Не розумію теж чого так. Тут там міст попереду. І тут така рівна дорога, я так розумію, планувалось колії робити. Але щось пішло не так. Тобто зараз по полям направо, вздовж посадки і десь там поворот буде направо, я так розумію, десь внизу це село буде. Вон де куститі. Цікаво. Тут теж колись була річка. Як це ще називалося у нас? Волноріс? Чого це так в річках називалося, але ми так називали. А, дійсно, так. Да. Щось залишилось. Річки, струмки такі мінімальні. Так. Піднімаюсь вздовж посадки. Ось вже поворот на село. Трохи перепочив, води попив. Наче це він. Там просто інших поворотів нема. Тому наче це дорога до села. Соняшник вже в кондиції. Ось така дорога до села. І судячи з карти, оце де починаються зарослі, це починається село. До речі, в кінці села там тупік і чи то сміттєзвалище, чи то кар'єр. І від нього наче трохи зі спутника, я пам'ятаю, прослідковувалась дорога до наступного села, але не напряму, може через хаща треба якось буде через поля лізти. Подивимось. Їдемо по селу, це центральна вулиця. Єдина вулиця. Ну така вона коротенька. Чи будуть тут взагалі залишки якихось домів? Чи воно вже давно... А, да, є. Є залишки. Вон Глиняне стоїть. От перша хата. Мазанка. Да. Час своє робить. Подивимось, що далі буде. Йдемо далі. По селу. Навіть будинків не видно. От на початку залишки стін. Тут, о, навіть поки будинків не видно. Тут просто джунглі. І ну, часто зі спутника, до речі, видно, що там село закинуте, будинку нема, воно фактично просто... Тут ні, бо фактично просто в зарослях будинок, тобто він за деревами, його не видно. Але видно город, тобто що щось там роблять, саджують, то якесь життя все одно прослідковується, то на цьому селі нічого нема. Ні, сліди машини є. І туди дорога йде. Ну що,
Дорога уходить мені точно сюди, я не побачив навіть ні одного будинку повноцінного, окрім тих стін. Зараз ще по тій дорозі пройдусь трохи. Якщо туди веде, треба подивитись, що там. Пройшовся трохи. Тут як ледве така видима тропа. Це якби ніби вулиця села. Нічого нема. Там де по тропі, там видно, що були так звані копачі в пошуках скарбів. Ями викопані. Ну, може щось старе шукали, коли тут були будинки. Щось позалишалось може, ну все. Тобто зараз поворот. Будемо дивитись, сподіваюсь, не тупік і буде якось через хащі пробиратись до наступних сел. А тут, я так розумію, вже можна навіть казати висновок. Ну то, що село мертве, це і так було зрозуміло. Що навіть будинків не залишилось. От на початку залишок стіни від будинку мазанки і все. Скоро зрівняють та засаджать соняшником чи чимось таким тут. Ось. Хтось собі зробив мітку на цій вулиці сільській. Ну я піднявся, нічого там нема. Навіть залишків, не розумію, що тут. І це, до речі, я повертаюсь назад, йду по цій вулиці, не звертаю наліво, де нормальна дорога. По спутнику подивився, що то невірно. Я кудись в поля їду і там навіть дороги не видно. І ще відносно далеко мені йти по цій сільській вулиці. І саме тут буде тупік. Я так розумію, все ж таки кар'єром у минулому. І від нього вже шукати дорогу в наступні села. Ну якраз вже тоді дійсно буде добре, якщо я по маршруту пройду повністю село. От, до речі, перші сліди від села. Дивіться, яка краса. Олечик. Хтось відкопував, мабуть, і викинув, ну бо він не цілий. От ще одна тропа із багатьох, де люди шукають. Типа таких ям не це велика, це можливо і не вручну копали, а просто природня. Але там явно попередньо було видно, що то вручну. Ось другий будинок. Точніше його залишки. Дерев'яні основи. І ця мазанка вже дуже давно завалена. Ось двері були. І другий будинок. В джунглях. Все, я вийшов з тих хащів. Село закінчилось. Далі мені шукати вихід по цим кущам і далі пару кілометрів точно. Так що та шляху ми виявили 2 будинки. Я думаю, звісно, що їх тут було багато. Знайшов пір'я по дорозі. Цікаво, чиє це. Все, стою на відпочинок. Дуже класна дорога. Трохи по хащам проїхав і виїхав на дорогу. Це під техніку сільхоз. І по картам зрозумів, що наче все ок. Виїду я до наступних 2 сіл. Мені ще треба буде води. Зараз в мене ще трохи води є, хочу пообідати. Набрав купу речей і для комфорту. І нормально пообідати.
Скільки це можливо мовомах. Вся вода. Більше нема, де салат точно треба. І щоб він працював до 6 мінімум. Але дуже хочу чаю, тому зараз буду робити. Ще вітер такий, але в мене є вітрозахист. Чи він допоможе? Вітер з тієї сторони. Думаю, цього мені достатньо. Захист. Чи допоможе воно взагалі? Ще тілом прикривати. Так, все. Достатньо швидко закипів. Можна вимикати. Взяв з собою дуже гарний чай. Це дахунпао китайський. Китайський улун. Не взяв чим змішати його. Чи палку зараз якусь. Це китайський улун. Хоча на вигляд, ну і на смак він більше до червоного чаю. Тобто по-нашому чорний чай, а улун по-нашому зелений. Так що будемо якісний чай. Ну і перекус, да. Взяв трошки калорій. Не зрозуміло, куди їх сипати. Ну, може сюди. Трохи частково хоча б. Арахіс смажений, фініки і ізюм. Такий у нас сьогодні обід. Піду шукати палку, колотити і пити чай. Те, що треба зараз. Отакий запах і смак. У чая димний, ніби копчений чорнослив, хоча я не полюбляю, але дуже класний запах. Єдиний мінус цього чаю, він дуже дорогий. Я його дуже давно не купував і нещодавно так тільки 100 грам купив. Іноді можна, особливо в такі поїздки. Ну і суміш енергії, тут горіхи, фініки. Що, обід завершено. Манатті зібрали. Виїжджаємо. Орієнтовно десь там будемо шукати зверху село
Талова балка. Там магазинів нема, щоб купити воду. А звідти треба на наступне село. Село Озера. І якщо повезе, куплю води і звідти вже кінцевий пункт, звідки можна повертати назад в сторону дому. Ось в'їзд в село Талова Балка. Перші будинки. Старенький будинок. Таке відчуття, що ще не так давно хтось і жив тут. Літня кухня, напевно, була. А вхід взагалі з тої сторони. Кроваті старі. Видно, що з тої сторони забита двері. Перший будинок на в'їзді. Ось відразу наступний за тим будинком. Все, що залишилось. Ось третій будинок. До речі, такий непоганий червоний кирпич. Та виглядає класно. Ну, взагалі тут така місцина. Тут все в балках, все в озерах. І тут дуже класно, там взагалі для дач. Можливо, колись так підтримували старі будинки, щоб залишати як дачу, бо дійсно класно. На риболовлю і просто відпочити в тиші. Вже мазанка. Залишилось ще один будинок і підряд. Виходить найперший ще прямо зберігся, хоч бери живий. Трохи підлатати. О, тут вже стовби з'явилися, навіть бетонні. Хтось живе. Херсонські номера. От центр села. Тут вже поближче будинки живі. Озеро і церква наверху. Зараз туди піднімемось. Ось будинок старенький, але відразу напроти озера. Класно. І пам'ятник в селі є. Другій світовій. Адміністрації було колись. Чи будинок культури. Це покинуте. Ось така та церква, що будується. Нам наверх пару кілометрів і село Озера. Не став я
підходити вже ближче до церкви, може ще наступні рази зніму. Бачу відкриті двері, свічки запалені, священник стоїть. Музика якась така. А перед цим я камеру не вмикав, то натрапив на досить таку типову ситуацію. В селі два сільські мужики, затарені в рюкзаки, там і вино домашнє, і пиво, затягували мене на озеро бухати. Коротше, ледве відмазався. Ну, хвилин 5 стояли, вони вже такі потроху. Ну, коротше, нормально. Ситуацію витягнув, але таке всяке буває. Буває таке, що натрапиш на таких, що ну, реально не відчепишся. Їх ще двоє, то всяке було, особливо коли вони вже під цим. Ну то таке. Під'їжджаємо до села Озера, пару кілометрів буквально від Таволової балки. Мені тут головне, щоб в центрі зараз був відкритий магазин, щоб купити води. Закупився холодненько. 28 гривень. Фу. Випив води, як то кажуть, заново на світ родився. Мертве якесь село, хоча на карті воно досить велике. Але я думаю, село буде жити, бо місцеположення непогане. Тут приблизно однакова відстань, що до Олександрії, що до Світловодська. Тобто село знаходиться між цими містами і десь там по 25-30 кілометрів в середньому. Тобто село буде жити. Багато таких будинків, що вже доля їх зрозуміла. Виїжджаємо з Озер. Наступне село Миронівка. Село Миронівка. Старий будинок культури. Колись навіть Ленін стояв тут в селі. Достатньо живе село. Навіть є завод, там перероблює, зберігає щось. Є робочі місця. Непогана дорога, до речі. За цим селом 3-5 кілометрів і велика Скальова. Я буду замикати там круг. І вже по трасі вертатися в Світловодськ. За півдня я проїхав 6 сіл Кіровоградщини, точніше її східної частини Кіровоградської області, майбутньої Кропивницької. Які села ще живуть, будуть жити, які вже на грані, якихось вже взагалі давно не існує. Так що будемо записувати надалі.